Коли кожна злива схожа на катування, на Курській 37 мешканці забули, як воно – жити у сухій квартирі. Через дірявий дах вода постійно потрапляє на щитову, заливає квартири і винищує ліфти. Як до такого дійшло – дивіться в сюжеті. Близько 30 років у цьому будинку люди страждають від дощів. Кожного разу зливу мешканці відчувають в прямому сенсі на собі. От это течет все, абсолютно. Впадает этот штукатурка, льется в ліфт вода, поетик. От видите, там же машина може током ударити. Смотрите, що тут. Все пропадає. Але проблема полягає в тому, що затоплює квартири. Юрій Володимирович каже, втомився робити ремонти. До того ж переживає за електрику. Коли слюсар тече, то ставлю тазик тут. Сюди капає вода. Тече ж, вона затікає, і все в кімнаті. От обої підставали. Як можна ремонт зробити, це неможливо. Причину таких домашніх дощів мешканці знають і ведуть нас на дах. Люди показують цитадель зла – ліфтову. Кажуть, вона має бути накритою, як це зроблено по сусідству. Та замість цього безліч дірок, куди безпроблемно й потрапляє вода. На ремонт даху цього будинку з місцевого бюджету вже виділили 100 тисяч гривень, але до місця призначення гроші так і не дійшли. У департаменті інфраструктури нам зазначили, що проєкт є, а ось того, хто робитиме, немає. Ми пропонували підрядної організації к выполнению этих работ. Пока они думают и дают нам свои коммерческие предложения по цене. Кто меньшую цену даст, тот и гипотетически выиграет. Через свою безсилість мешканцям доведеться просто чекати, а раптом знайдеться той, хто допоможе їм у вирішенні проблеми. Анастасія Комдантова, Олександр Сокол, новини СТС.